Після того, як тобі стало доступно до запам'ятовування основна теорема, що React – це бібліотека, давай тепер розберемося, в чому ж різниця між бібліотекою і фреймворком, і чому саме бібліотекою React називати коректно, а фреймворком React називати некоректно. Що таке бібліотека? Бібліотека – це, по суті, своїй, якщо так розібратися, це набір функцій. Ну, в деяких випадках, можливо, ще змінні якісь звідти можуть експортуватися. Тобто, ми пишемо собі якийсь файлік, всередині якого є функція А, скількись там коду, функція А1, скількись там коду, функція Гогі. Ці всі функції я написав, я придумав, тому що я подумав, що буде зручно ними користуватися, якщо я їх один раз напишу і зможу кудись імпортувати. Відповідно, ми цей файлік назвали mylib.js. Закинули цей файлік кудись на NPM. Із NPM потім собі в проєкт підкидуємо. Десь такий механізм. Схема робоча, схема нормальна. Яскравим прикладом найбезкориснішої вообще бібліотеки, яку я бачив в своєму житті, є на NPM така бібліотека із od. А чого вона не шукає? От воно шукає. Ось, будь ласка. Або із even. Хоч із even, хоч із od. Із od 470 тисяч weekly downloads. Тобто людям для того, щоб дізнатися, чи число нечотне, треба, курва, качати бібліотеку, щоб це можна було зробити додатково однією функцією. Якщо ти подивишся в source-файли цієї бібліотеки, ти там не знайдеш чогось такого прям умофакінчительного. Ні. Це просто функція, яка перевіряє число на те, чи воно чотне, чи нечотне. Все. Бібліотека – це твій інструмент, це твоя така прислуга. Ти можеш розпоряджатись нею, як тобі заманеться, в контексті, в якому тобі хочеться, там, де тобі це потрібно. На відміну від бібліотеки, фреймворк, він більше працює як шаблон створення законодавства. Я б це так, напевно, обізвав. Фреймворк створений для того, щоб тебе обмежити. У фреймворку уже заздалегідь підготовлена ціла низка правил і обмежень. Зазвичай ці правила і обмеження зроблені для того, щоб якраз вберегти дурнів від того, щоб вони писали дурний код, для того, щоб з'явилась якась конвенційна норма того, як треба щось писати і так далі і тому подібне. Тому Vue.js, до речі, це фреймворк, а React – ні. Основна різниця фреймворку від бібліотеки заключається в тому, що фреймворк дає тобі не просто один файлік, фреймворк дає тобі, можливо, цілу низку файлів, можливо, просто декілька файлів, можливо, один файл, але він дає тобі заздалегідь підготовлену структуру і умовно заздалегідь написаний уже веб-аплікейшн або просто аплікейшн, в контексті якого тобі треба буде докидувати і дописувати свої файліки. Бібліотека тебе не зобов'язує фоловити якісь правила. Бібліотека просто каже, що, братан, от я є, от у мене є отакі приколи. Можеш користуватися ними як хочеш. Фреймворк, він тобі каже, дивись, ти зайшов в мою квартиру, ось місце, де ти можеш ночувати, ось місце, де ти можеш ходити в туалет, ось їдальня, ось холодильник, в цьому холодильнику тобі належить оця полка. Ти можеш робити от в цих трьох точках все, що тобі заманеться. Якщо ти хочеш доступ до чогось інше, тобі треба або попитати, або пішов ти нахер. У випадку з бібліотекою, ти використовуєш її в контексті своєї файлової структури і свого веб-застосунку. Фреймворк – це штука, в контексті якої тобі доведеться писати свій веб-застосунок. Відповідно, дотримуватись треба буде і правил якихось і обмежень, які там тебе спіткають. От і все. Нічого складного.